Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Підняття стяга, виконання гімну та закладення фундаменту каплиці, як у Миколаєві святкують День державного прапора. Соборну площу не встигнуть завершити у запланований термін. 11-річна волонтерка отримала хрест Святого Миколая. До Дня державного прапора в Миколаєві навпроти будівлі обласної державної адміністрації під акомпанемент військового оркестру підняли український стяг. На площі збираються люди. Почесний військовий караул виносить прапор України. Нашого самовизначення та самоідентифікації. З прапором ми здобували право на європейське майбутнє на Майдані. З прапором наші мужні воїни захищають сьогодні цілісність нашої держави на сході України. Під гімн України – виконання військового оркестру. На флагштогі підіймають державний стяг. Доручили це робити військовим. Присутні також тримають українські прапори. Стяги різних розмірів, є прапори зі своєю історією. Про один з таких розповідає Оксана Господаренко – історик. Власне, це прапор України, але на ньому є напис, зроблений звичайним фломастером, написано «Миколаїв». У 2014 році ми з друзями їздили в Одесу на марш вишиванок, там на День Незалежності влітку, але забули маркери з собою, знайшли у сусідній львівській кав'ярні шоколаду. І ось таким чином вийшли з ситуації, щоб визначити себе миколаївців в гостях в Одесі. Серед присутніх – ветеран бойових дій на сході країни 17-18 років Вадим Єгоров. Чоловік має державні відзнаки, в тому числі за відвагу. Розповідає про ставлення військових до жовто-блакитного стягу у зоні бойових дій. Під час бойових дій ставляться дуже позитивно, героїчно та відважно. Державний прапор як символ для наших всіх військовослужбовців. Звісно ж, всі пішли захищати нашу Україну як суверенітет української держави. На заході співали патріотичні пісні. Сьогодні прапори встановили на шпилях адміністративних та цивільних будівель, на автівках тощо. День державного прапора України відзначають з 2004 року, згідно наказу президента України Леоніда Кучми. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Сьогодні до Дня державного прапора України на території військової частини 3039 Національної гвардії України відбулось шикування військовослужбовців. Та після військовий священник провів молебень та освятив місце під будівництво каплиці на території частини. Солдат Олександр Пінчук – військовослужбовець строкової служби. Хлопець розповідає про своє ставлення до державного символу. Ми маємо сильно вшановувати цей двоколор, тому що на території операції об'єднаних сил багато наших хлопців, багато наших побратимів загинули за цей прапор. Пролили немало крові, і тому цей день ми не тільки вшановуємо наш прапор, а ще й хвилиною мовчання ми вшановуємо пам'ять загиблих на Донбасі, які пролили свою кров за нашу незалежність, за те, щоб наше небо було таке ж саме чисте та синє, як на нашому прапорі. На плацу частини 250 військових. Грамотами нагородили близько 30 з них. Це заохочувалися як офіцери, як військовослужбовці військової служби за контрактом, так і військовослужбовці строкової служби. Заохочувалися за сумлінне несення служби охорони громадського порядку та служби сканування сердець охорони підсудних. Також за високі досягнення в бойовій та спеціальній підготовці.
О 12-й годині розпочався молебень. Після військовий священник освятив місце під будівництво каплиці на території частини. Солдат Дмитро Багатюк говорить, каплиця на території частини потрібна. Капличка для нас буде являтися дуже важливим священним місцем, де ми зможемо звернутися до Бога, військового капелана, поговорити про свої внутрішні проблеми. Вона буде маленька розміром, невисока, адже це не храм, це є капличка, це менша структура будови. Буде виглядати вона чотирикутно з дахом і невеличким куполком, що символізує підвищення до небес тих молитов, які будуть утворюватися в цій даній побудованій капличці. Сьогодні у нас в нашій частині історична подія, адже закладається капсула на початку будівництва військової каплички. Будуватимуть каплицю за власні гроші. Зведення планують закінчити до 2020 року. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Офіційно відзначати День державного прапора почали 15 років тому, за часів президентства Леоніда Кучми. Втім, історія українського прапора почалася раніше. Про те, як український стяг підкорював світ та чому День прапора передує Дню Незалежності, Дар'я Кінша продовжить. Це 3 серпня 1991. Після провалу путчу у Москві народні депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вперше вносять український стяг до сесійної зали Верховної Ради. Відзначати День прапора стали у 2004-му. Указом президента України Леоніда Кучми його закріпили в календарі. З 2009-го вже за президентства Віктора Ющенка його святкують урочисто. Перший на міжнародній арені синьо-жовтий стяг підняли у лютому 1994-го в Норвегії. Тоді 16-річна українська фігуристка з Дніпра Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Ми видержали. 6 лютого 1996 року українські полярники підняли прапор над антарктичною станцією «Академік Вернадський». Наприкінці 1997-го знамено побувало в космосі разом з першим космонавтом України Леонідом Каденюком, який здійснив політ на американському кораблі «Коламбія». Минулого року прапор встановив два рекорди – в Києві, де його розгорнули на 2 кілометри 700 метрів, та в Дніпрі, де на флагшток підняли найбільший стяг, який коли-небудь майорів над українським містом – 12 на 18 метрів. Під синьо-жовтими прапорами пройшла революція гідності і досі триває боротьба за незалежність. Українські бійці піднімають національну символіку на звільнених територіях. Синьо-жовтий стяг неодмінно супроводжує українців на всіх змаганнях. Дар'я Кінша. Новини на Суспільному. На Миколаївщині частково провалився під воду понтонний міст через річку Інгулець, що у Снігурівському районі. Причини та наслідки з'ясовували кореспонденти Суспільного. Олександр Шрамко живе у Снігурівці. Чоловік їхав до знайомих на свято. Через затоплений міст йому доводиться коригувати свої плани. На день рождення попасти. Ну а зараз така ситуація, я не знаю, чи попадемо чи ні. Чи розрішать проїхати чи ні. Олександр Шрамко говорить, раніше з мостом все було гаразд. Ну, раніше було нормально, я не знаю, а це кажуть, ось поганий мост став. Міст через річку Інгулець сполучає Снігурівку з 5 селами. Зранку перед спорудою сформувалася черга з автомобілів. Ті, хто в ній стоїть, звинувачують водіїв великовантажного транспорту та чиновників. Куди я поїду? Ось такого об'їзд, хто мені це заплатить? І нікого немає, він уже давно був потоплений. По кабінетах з кондиціонерами сидять і все. А начхати на людей. Точної дати, коли саме частина мосту провалилася під воду, ніхто з присутніх не знає. На місці працюють співробітники Миколаївоблавтодору та обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго».
Серед них – слюсар Василь Казимиров. Чоловік говорить, понтон провалився не менше, ніж 3 дні тому, а ліквідовувати наслідки розпочали сьогодні о 9-й. Спустилися туди, обнаружили, що в нас повні люки. Ну і откачали, от це качаємо, скільки ще времени, не знаю. 11 часов. От до 11 часов ми качали 2 помпами, ви бачили самі. Все, що ми можемо. Тепер чекаємо. Зараз поїхали за сварщиками в город, привезу сварщиків, тепер будуть, да, обнаружили дирку там. Зараз сварщики приїдуть, заварять дирку, ми можемо, може, прийдеться нам ще откачувати пару раз. Якщо заварять дирку, то на його надовго хватить, на полгода хватить. Там отверстие десь в діаметрі, ну, десь дюймова труба. Олександр Лемак, житель Снігурівки, говорить, часто їздить у справах через цей міст. На думку чоловіка, споруду треба охороняти. Тут раніше стояла охрана, от, круглосуточно дежурили і дивилися за порядком. Зараз домик взагалі розібрали цей, охрани тут нема, і тут їздять які хоч машини, розумієте? І цей мост постійно ламається, його ремонтують, і економлять тисячі, тіряємо потім мільйони, розумієте? І людям роблять такі серйозні неудобства. Тому я вважаю, щоб цей питання вирішили, що знову поставити тут круглосуточну охрану, тому що мост – це стратегічний об'єкт. Приїхав подивитися за ходом робіт снігурівський міський голова Леонід Голобля. Посадовець каже, міст не власність міської ради, втім, щодо ремонту з підрядниками домовлявся саме мер. Ми зверталися, скажіть, в облдержадміністрацію, але відповіді не отримали. Тому вирішили, хоча об'єкт не є власністю Снігурівської міської ради, не стояти в осторонь. Леонід Голобля говорить, охорона не допоможе обезпечити споруду. Реальний вихід із ситуації – відремонтувати міст і контролювати рух вантажівок за допомогою вагового комплексу. Правильніше, напевно, було збудувати новий міст, але дуже дорого коштує і проєктна документація, і вартість такого мосту буде коштувати понад 20 мільйонів гривень. Якщо не будувати, то саме підтримувати цей міст в нормальному робочому стані і при цьому одночасно здійснювати контроль за тим транспортом, який, скажімо так, переїжджає через цей міст. Я маю на увазі багатотонажний транспорт. Тобто бруто не повинно перевищувати 20 тонн. За словами Снігурівського міського голови, міст знаходиться на балансі Миколаївоблавтодору. Ми телефонували начальнику служби автомобільних доріг Андрію Максименку та його заступнику Михайлу Ганичу. На виклики ніхто не відповів. Станом на 12 годину рух мостом перекрили. До вечора роботи завершили, огороджувальні знаки прибрали. Володимир Степанов, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаївщина. На площі Соборній вже вклали понад 6 тисяч квадратів гранитної плитки та провели 90% підземних комунікацій. Про це під час виїзного брифінгу розповіли директорка підрядної організації «Пікстрой» Марина Лозовенко та директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Понад 6 тисяч квадратних метрів було вкладено граніту, 8,5 тисяч квадратних метрів під бетоном. Тобто підготовка зроблена під укладання плитки. Завершуються роботи з електрики. Вздовж площі, ви бачите, там буде закладено кабель. І на великому фонтані вже розпочато укладання гранітної плитки. Там плитка укладається на клей-цемент, враховуючи те, що має бути вологостійка основа. Облаштування всієї основи практично вже готове на 90%. Тобто земляні роботи і приховані роботи вже готові. Що ми маємо на увазі під прихованими роботами? Це каналізація, водогін, освітлення, яке все йде під землею, воно все готове. Залишилось ось сьогодні десь 2 години і затягнуть всі кабелі. Нагадаємо, підготовку реконструкції Соборної площі розпочали 3 червня. Згідно проєкту, на площі буде розміщено 2 пішохідних фонтани – один квадратний і другий фонтан-арка. З міського бюджету на реконструкцію запланували 88 мільйонів гривень. Завершити реконструкцію Соборної площі планували до 9 вересня. Але, як сьогодні повідомив міський голова Олександр Сінкевич, до цієї дати встановити фонтани, лавки та інші заплановані об'єкти інфраструктури не встигають. Одна з наймолодших волонтерок Миколаївщини, 11-річна Лідія Немлій, сьогодні отримала відзнаку за свою діяльність. Дівчинку нагородили хрестом Святого Миколая. Лідія Немлій,
Учениця 6-го Б-класу Миколаївської гімназії номер 3 Миколаївської обласної ради. Я волонтер і мій позивний Мишка. Дівчинка 6 років допомагає військовослужбовцям, які воюють на сході країни. Малює їм вітальні листівки та плете килимки зі смужок тканини. Каже, на волонтерську діяльність її надихнула мама. Спочатку, коли почалась вже війна, мама в'язала шкарпетки. Але я до неї присоєднилася, тому що мені було цікаво. І малювала різні там малюночки, типу повертатися додому, флаг України, калина, вишиванка і клала їх в шкаперки. Я люблю робити добро для когось. І тому для мене це дуже важливо. Тому що як там на війні, це дуже страшно, що така війна. І хочу, щоб вона швидко вже закінчилася. Мати Ліди, 39-річна Юля Немлій, волонтерка з 2014 року. Тоді ж почала залучати донечку на допомогу. Діти копіюють своїх батьків. Завжди потрібно пам'ятати про свою поведінку, тому що діти з нас беруть приклад. Так сталося і з малою, коли почався Майдан, 14-й рік, телебачення. Ми хвилювалися я. Пішли хлопці з окупованого Криму, ми зустрічали тут. Дитина завжди була поруч зі мною і вона долучилася автоматично. Вона побачила, що потрібно. За останні 5 років дівчинка сплела близько 70 килимків. Беру секонд-хенд, звичайні футболки. Мама їх мені ріже і я їх в'яжу. Використовуються килимки для сидіння, щоб постівати, тому що сидіти на холодному теж неприємно. Ще хтось ложить їх на подушки, на стіль, на стільця. Тут треба не перепутати, тому що там якось одна сторона, друга сторона, і потрібно через них петелька робити. І потрібно перепутатися, тому що із цього може не килимок наплачитися, а гніздо. Крім Лідії Немлі, сьогодні за громадську діяльність нагородили ще близько 40 миколаївців. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.